шкільний вальс. Ти нас, як рідних, школо зустрічаєш, нам відчиняєш клас, і поступово світ відкриваєш, в казку заводиш нас. Добрий учитель дружбі навчає, з книгою, з м'ячиком, в школі дитинство пролітає сонячним зайчиком. Труднощі перші в школі долаєм, з класу у клас ростем, крила відчувши вперше кохаєм, в серці любов несем. Щастя і радість, наші тривоги, ми пам'ятаєм все. Ось і весна, нас до порогу бал випускний несе. Казка дитинства, мудрості світоч, нас терпеливо вчиш, ти нам як сонце грієш і світиш, в наших серцях зориш. Ти найдорожча в цілому світі, навіть на схилі літ. Ми промінці, твоїми діти, що розлетілись в світ.